Попри поранення, не полишив службу та евакуював українців з окупованого села. Начальник розшуку Іванківського відділення поліції Андрій Чалий від початку бойових дій працював на поліцейському блокпосту поряд з окупованим селом Демидів. 9 березня потрапив під мінометний та артилерійський обстріл. Чалого було поранено в ногу, а його колегу вбито уламком снаряду. Тоді поліцейський відмовився від госпіталізації та допоміг вивезти з окупації більше 500 мирних жителів. Родина Чалого весь час перебувала в окупації, але сам він продовжив службу і одним із перших зайшов в деокупований Іванків. Андрій Чалий вже разом з нами на цьому майданчику. Вітаємо вас. І тут, знаєте, навіть питання не в тому, що ви, ну так мовити, на адреналіні попри поранення допомагали ближнім, хто поруч з вами знаходився, а те, що ви після поранення стали в стрій практично одразу. Розкажіть, будь ласка, за яких умов це сталося, взагалі відбулося, і власне, що можете сказати про своїх колег, адже знаємо, що були і загиблі. Власне, якою була на той момент атмосфера? Нас було там дуже багато в селі Лютіж. Всі займалися евакуацією людей, які виходили з окупованих сіл. Це Демидівка, Загоровичі, далі Димир, вже інші люди виходили теж з їх. Ця подія сталася, як сказали, 9 березня. Впали під мінометний обстріл. Дякувати Богу, на той час ще не почалася сама евакуація людей. Люди трохи мали пізніше, це був ранній час. Першим пострілом, вони кажуть, між нами потрапив Олексій, колега мій, загинув на місці. У мене було поранено в ногу, ще одна. Ну, вас, по суті, врятував бронежилет, тому що одне потрапляння було в бронежилет. Так, і в ногу, так? Так. Але ж ви мали можливість там відлежатися на лікарняному ліжку? На той час в лікарні, як кажуть, хватало. Дякувати Богу, поранення було не тяжким. Угу. Зашили поранення мені і далі на перев'язки, тобто міг рухатись, але не з великим навантаженням. Скажіть, будь ласка, Андрій, як люди дізнавалися про те, що можна підходити і евакуюватися? В який спосіб, знаєте, відбувався процес евакуації? Не було ж інформації, було обрізане спілкування. Да. Перші дні це люди на свій страх і ризик виходили з окупованих сіл Казаровичі, Демидів. До куди доходили? Де була та точка зборки, коли ви могли їх забрати? Це вже було вже за річкою Ірпінь, на переходили через зруйнований міст. Так. На той час ще пойма не була заповнена водою, і вони ще могли переходити вільно на ближче. По тому, що раніше було городами, це зараз тут вода, так. Так. І далі як? В який спосіб? Ви їх підхоплювали просто далі, і ви автівкою службовою інші, вивозили? Да, службовим автотранспортом, працівники поліції їх з передової відвозили вже в населений пункт Літіж, де далі здійснювалася їхня пересадка на транспортні засоби, автобуси, і доставлялись до міста Вижгород, далі на ЖД вокзали Києва. Щодо ваших буднів сьогоднішніх професійних, ми пам'ятаємо одразу після деокупації, наприкінці березня, початку квітня, коли міністр МВС пан Монастирський говорив, що злочинів значно поменшало. Чи можете ви підтвердити, що на Київщині не спокійно, ну, зокрема в тому районі, яким ви опікуєтеся, але якщо і фіксуються якісь злочини, то що це саме? Ну, на даний час це на території обслуговування, на якій я працюю. Дійсно, кількість злочинів зареєстрованих, які були вчинені після деокупації, значно менше. На даний час основними злочинами це є розслідування злочинів, які вчинені під час окупації, як військовими РФ, так і, скажімо так, місцевими мешканцями. Доволі розповсюджена історія мародерства. Про це МВС говорить не приховуючи. Скажіть, будь ласка, в який спосіб можна встановити мародера, який орудував на окупованій землі, на окупованій території? Власне, зараз ви комунікуєте постійно з селами. Так. Вони здають цих мародерів, тому що вони всі знали. Тобто всі знали про те, хто ставав мародером на час окупації. Так, це основна інформація нам надходить це від старост сіл, місцевих мешканців, які перебували на той час теж в окупації. І бачили ці всі події, і повідомляють нам про даних осіб, і вже далі здійснюємо їхні перевірки. Чого це стосувалося? Це стосувалося приватних осель, чи було пограбування магазинів? Ви знаєте, різні випадки. Це і приватні оселі, це і магазини, не тільки продукти, а й електроінструменти, і все інше. Тобто ще можна зрозуміти, якщо це людина взяла продукти харчування. Або ліки, наприклад. На сам кінець ще одне питання щодо комендантської години. Чи відрізняється, на вашу думку, ну, за вашими спостереженнями, все ж таки криміногенна обстановка, ситуація в Києві, наприклад, або в великих містах і в області? Тобто ловите, не ловите, там когось зі зброєю, можливо, не зареєстровано, хтось на підпитку от про це? На даний час, там, де на території обслуговування, то випадків осіб, які незаконно перевозять зброю, немає. Порушників також зменшується кількість, тому що
запроваджено вже тривалий час комендантська година, всі розуміють, стараються не порушувати. Пане Андрію, вам спокійних трудоднів, дякуємо. Дякуємо. Дякуємо вам, Андрій Чалий, заступник начальника сектору розкриття злочинів проти власності Вишгородського районного управління поліції, був з нами тут, в Димирі. Відпускаємо вас далі працювати, тому розуміємо, зараз час абсолютно ненормований.